Așa, ți-ai, de între piedi? Ți-ai operator? Da. A, добрый день, оператор. Я тоже оператор. Чуете меня? Я вас слухаю. Я вас тоже. Ну, слухайте, знаете, как меня звати? А чого ви не питаєте, як мене звати? Мене усі питали, а ви не питаєте. Що за біда? Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись? О, так, я люблю повагу. Петро! Ну, дуже приємно. А вас як? Я вас слухаю. А вас як звати? Мене звати Ксенія. Ксенька, Ксенька зараза. Слухайте, що? О, в мене до вас таке питання. Знаєте, яке? Не знаєте, а я вам сказав, будете знати. Слухайте, що? О, в мене я не годен... Не вислати, бо не мені хтось вислав, мені треба ММС, вислати на це, ММСи, о, знаєте? Кольорові ці закльопки ці. Ну, мені треба автоматичні, о, ви сьогодні мені упудіті. Вас цікавлять налаштунки для ММС? Так, на чорно-білий телефон. Яка у вас модель телефону? Sony Ericsson Z10. Яка? Sony Ericsson Z10. Ви можете трохи повільніше розмовляти? Sony Ericsson, знаєте, Sony? Sony, Sony Panasonic. Я зрозуміла, що Sony Ericsson. Sony Ericsson, Z. Один бублик, один бублик. Z10. Z. Зараза, Z. Z10. Ну що, мені не розумієте? Щоб отримати налаштунки... Налаштунки. Взагалі автоматичні для моделі Sony Ericsson. Вже 10-10. Відправляється повідомлення на номер 102-0202. А ви мені... А що в мене GPS не робить? І ВАПи. GPS в мене це не робить. Я купив телефон, це не робить. Ти не робить. А я думаю, дзвоню до вас, мабуть, ви мені годі щось порадити, бо мені ніхто не годі порадити. Я його хочу прислати, мені щось прислати, це ніхто мені не робить. Ну, що робити? Підкажіть ваш номер телефону. Мій номер телефону? Так. 8. Бублик, 5 бублик, 8050. Чуєте мене, Ксюша? Так. Катеренко.